деяких українців перестали випускати за кордон, кого стосується та в чому причина, новий законопроєкт про мобілізацію ще не набув чинності, однак виїзд на кордон для чоловіків призовного віку вже ускладнився, яку категорію осіб не випускають за кордон з 29 грудня. Станом на ранок 30 грудня робота пунктів пропуску на кордонах України призупинена. Прикордонники вимагають від чоловіків з тригрупою інвалідності та багатодітних батьків довідку від ТЦК. Про це зазначають українські телеграм-канали з 30 грудня 2023 року на КПП на кордоні України присутні працівники органів військового комісаріату. Вони проводять фільтраційні заходи з метою запобігання виїзду за кордон чоловіків призовного віку, які не мають підстав для цього. У соцмережах також пишуть про посилення контролю документів для тих, хто виїжджає системою «Шлях», чиї документи перевіряють ретельніше. В мережі з'явився текст листа від керівництва ТВСУ, який адресовано прикордонним оперативно-розшуковим відділенням. В ньому зазначено, що жоден інспектор прикордонної служби не має права самостійно приймати рішення про пропуск чоловіків віком від 18 до 60 років. Усі рішення про пропуск таких осіб мають узгоджуватися з органами військового комісаріату. Це призвело до значних затримок і черг на всіх КПП України серед категорій чоловіків призовного віку, яким у деяких випадках все ще дозволено виїжджати за кордон, є багатодітні батьки, чоловіки, які супроводжують людей з інвалідністю, водії вантажних транспортних засобів понад 7,5 тонн, водії автобусів, які здійснюють дальні рейси, особи, які мають документи, що підтверджують тимчасове звільнення від мобілізації за станом здоров'я на термін до 6 місяців, водії, внесені до системи «Шлях». Чоловіки, які мають дозвіл на виїзд від Міністерства культури України, Міністерства молоді та спорту України, Міністерства інфраструктури України дозволяти виключно після проведення фільтраційної бесіди, навіть у цих випадках, для того, щоб отримати дозвіл на виїзд за кордон. Чоловіки призовного віку повинні надати не лише прикордонникам відповідні документи, які підтверджують їхню належність до цих категорій, але й довідку від територіального центру комплектування та соціальної підтримки, якщо чоловік призовного віку не може надати такі документи, йому буде відмовлено у перетині кордону, що кажуть прикордонники зі слів прикордонників. Такі критерії були й раніше, але не всі працівники КПП їх дотримувались. Водночас речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко заявив, що пропуск осіб через кордон здійснюється відповідно до чинного законодавства. Демченко також наголосив, що прикордонники часто фіксують випадки, коли люди намагаються спекулювати умовами перетину кордону, слідуючи з іншою метою або використовуючи підроблені чи фіктивні документи. Змін в правилах перетину кордону немає, але з боку Державної прикордонної служби України завжди залишатиметься ретельна перевірка умов виїзду та чітке дотримання законодавства. Тільки з початку року на кордоні було відмовлено у виїзді майже 50 тисячам громадянам України, які не підпадали під умови пропуску, а також викрито 3 тисячі підроблених документів, додав речник. Центр протидії дезінформації також спростував інформацію про нібито заборону виїзду за кордон особам з інвалідністю. Нагадаємо, за відмову від повістки військовозобов'язаному українцю загрожує адміністративна або кримінальна відповідальність. Також ми публікували список тих категорій осіб, які не підлягають мобілізації.